Тарифи, сформовані рівне теплоенерго, можуть бути завищені. А все тому, що до витрат на транспортування включили послуги, які не пов'язані ні з виробництвом, ні з подальшим постачанням теплової енергії. Таке порушення виявила обласна прокуратура після вивчення матеріалів, на основі яких формувалися тарифи, подані підприємством для міськвиконкому у лютому цього року. Перевіряли ці документи у зв'язку із тим, що один з депутатів Рівнеради подав звернення щодо порушення мораторію на підняття тарифів, який діє від початку війни. Міськвиконком прийняв рішення про підняття тарифу черговий раз. Власне, це я намагаюся скаржити. Звернувся в прокуратуру. Перший раз прокуратура обласна мені відмовила. Я тоді звернувся через офіс генерального прокурора. І, власне, вчора отримав відповідь про те, що вони знайшли перевищення, на їхню думку, неправомірне включення деяких складових в тариф на постачання тепла. І відкрили по цьому кримінальне провадження. Наразі в прокуратурі ситуацію жодним чином не коментують. Відомо тільки те, що за цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 358 Кримінального кодексу України, тобто підроблення документів. А от у Рівне теплоенерго нам повідомили, що підприємство нібито саме зацікавлено в тому, щоб цю тему дослідили відповідні інстанції. Мовляв, навколо теми тарифів часто виникають різні спекуляції, а після рішення суду цьому постане край. Ми за законом маємо подавати економічно обґрунтовані тарифи, оскільки змінюється мінімальна зарплата, змінюється вартість електроенергії, змінюється вартість газу і так далі. І ми це подаємо. Подаємо ми це згідно тих методик, які прописані в постановах Кабінету міністрів і НКРЕКП. Є правила, є постанови Кабміну, ми діємо в цих межах і тариф затверджує виконком. Хай прокуратура розбереться, ми за. Чим закінчиться уся ця історія та чи справді Рівне теплоенерго сформували свої тарифи так, що це може призвести до завищення компенсації різниці у тарифах, дізнаємося ще не скоро. Ангеліна Бурак, Денис Коломиста, Олег Степанюк, телеканал ITV.